Давай покажемо, хто у нас там. Да. Тепер хто туди залізе? Тепер Кірюшка. Давай, опа. Так. Сідай. Сідай. Так. Голову закрий. Все, давай, ховайся. Голову ховай. Ховайся. Ховай, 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 ховай. Ховай голову. Мама. І поїхали. Тюдюк-тюдюк. Поведемо тебе і передачку бабці. Ховай голову. Голову ховай. Він не може повільнуватися сісти. Так. Все? Боже, великий. На тобі банку помідорів. Ховайся, ховай. І з помідорами там сиди. Ховайся. Я такий кошеня. То не пий. Пиво. Ти кака. Давай. Я тебе застігну. Все, давай. Ні. Боїться. Ку-ку. Махай татові так. Пока-пока. Махай татові ручкою. Пока-пока. Кажи пока-пока. Цьомку дай татові. Який воздушний так. Такий дай татові, такий поцілуйчик. Падати. Все? Вилазиш? Ей, сідрика поїхала. Ну. П'ять, давай п'ять. Запив. Ну, вилазь звідти. Давай вже, будь ласка.